Шиманко, сам коксу зі сторони. Власне, перший тренінг на мову щогню. Тут, власне, чи зараз істечні, то є покой, всього тільки вивончення на ноги. Він це ніць до нема. Вже не пробуємо ту машину. Бідеш, тут чинжар дуже відчала, бо сон хардкорові машини. Кожен чинжар чуть дуже чинжий, ніж направда є. Так же, і можна почнити. Крова, бо то хоч ото вже всього чуть на мінчні, а ніць жодного обтяження не чуєш на колана. Що може ми максимально використати чинжер і максимально стресувати мінчин. На то всього полега, як віддаєш, що тільки одна машина, а їх ще там є споро. Также наступним разом покажу вінці, а то тиле на дійсяй, наразі.